Вітаю вас, друзі. Як завжди, цій порі цікаві розмови з важливими людьми, або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. У нас сьогодні дуже крутий гість. Знаєте, люди, зараз багато хто намагається назватися словом аналітик, але насправді ним і не є. А от та людина, яка у нас зараз гостя, це людина, яка аналітикою займається вже нам так чверть століття, так точно. Причому від самих різних структур, від РНБО і закінчуючи від його вже центру, який він очолює, тобто центр 21 чи стратегія 21 століття, як хочете. Це пан Михайло Гончар. Вітаю вас, пане Михайло. Доброго дня. Дякую дуже, що знайшли час прийти. Купа, причому дуже цікаво, от ми з вами минулого разу говорили, і от ми бачимо, як ті теми, які ми підняли, вони починають розвиватися. Тобто можна було просто продовжувати те, про що ми говорили, в принципі, ми цим і займемось. Тому що минулого разу з паном Михайлом ми якраз таки теж обговорювали, от тоді якраз це ще був, здається, переддень саміту, цьому от безпекового саміту, так званого, чи саміту миру, як він називався. Так, і ми обговорювали, що там Китай, що там то, що там то. От зараз якраз настав час поговорити, дійсно, враховуючи те, що всі великі події, скажімо, міжнародні цього літа вже відбулися, тобто мається на увазі оцей саміт миру, G7, натівський форум, все відбулося. Є вже певні, скажімо так, ну, розуміння, що це все було, позиції країн зрозумілі, і зовсім нещодавно, якраз таки у нас вперше з 2012 року, міністр закордонних справ України пан Дмитро Кулєба відвідав Китай, і навіть там щось там намагався китайською говорити в тік-токі, ну, я думаю, ви бачили цей ролик. От, правда, зустрічали вони в Пекіні, в Гуанчжоу, зараз пан Михайло пояснить, чи це випадковість, чи це ні. Коротше, що відбувається, в принципі, зі стратегією Китаю, яка є позиція Китаю, чи досі наша влада вірить, враховуючи поїздку пана Кулєби, його дуже бравурні заяви після відвідування Китаю, про те, що Китай може відіграти якусь суперпозитивну роль в оголошених Володимиром Зеленським планом в кінці листопада-грудня вийти вже на якісь мирні перемовини і рішення. Це ж не мої слова, да? Це пан Зеленський заявив в інтерв'ю, як завжди, іноземним журналістам. Прошу, дуже цікава ваша навідка, пане Михайло. Ну, дійсно, Китай може зіграти позитивну роль, але під жорстким примусом. Кого? Сполучених Штатів, Європи і так далі. Ну, Заходу в цілому. Так, такі механізми є, і держсекретар Сполучених Штатів Блінкен зараз вже достатньо недвозначно під час останньої зустрічі з Ван Ї в Лаосі в рамках Асанівського форуму про це знову сказав. Хоча він сказав знову ж таки, що попередив Китай. Так мовити, там, як говорять, соте чергове китайське попередження, тільки чергове американське попередження. Але насправді, якби ситуація серйозна, дійсно, і тому тільки в такий спосіб вже умовляння на Китай вони не діють. Його позиція не зазнала змін, насправді. Якщо ми поглянемо по офіційній риториці, з Пекіна під час і після візиту міністра закордонних справ України, то ми там знайдемо все те саме, що було і до цього. Не знаєте, що здивувало, вибачте, що прийде, пане Михайло, от пан Кулєба, значить, як перемогу доконаної, потім Зеленський подавали, що Китай виступає за територіальну цілісність України. Я, може, щось плутаю, але навіть от цей от Фількіної грамоті, з якою товариш з прізвищем, яке на українському медіа не дуже зручно говорить, ну, бо, вибачте, так, як воно правильно читається, мені потім Нацрада буде розказати, що я матюкаюсь. Так. А називати його неправильно, хуєй теж неправильно, бо він не хуєй, друзі. Він без букви Е. Ну, уже звиніться, як уже єсть. Так я до чого веду? Пам'ятаєте цей так званий китайський план миру ще до бразильського, який 2023 року? Так там теж було написано на першому місці, ми підтримуємо територіальну цілісність. Ну так окей, вони це раніше казали. Що нового відбулося? От мені цікаво, що, ну те, що вони зброю не поставляють Росії, так вони теж постійно про це говорять ще там 2022 року. Що нового почула Україна? От мені цікаво, в чому прорив? Я думаю, що насправді нічого нового українська сторона не почула, ну, окрім, можливо, якихось хитро сформульованих фраз, які, знову ж таки, публічно не озвучувались. Я думаю, що українська сторона почула те саме, що було і до цього, але потрібно щось якось і красиво подати. Дві години говорили, весь в милі вийшов, такі перемоги, ну це те, що от телеграм-смітники банкою видавали, типу інсайди, дві години говорили, а домовлялись про одну. Ні, серйозно, я це все читаю, я ж дивлюся, все це лайно, яке вони видають вигляді інсайдів. Може, щось не знаю просто, я ж не в курсі. Ну, звісно, є непублічна площина, от, але я думаю, що там теж особливих проривів не було, бо їх не може бути. А на що кликали тоді? А для того, щоб ще раз наполегливо порекомендувати українській стороні звернути увагу на інші
плани. Не той, не Зеленського типу план, а на який? Ну, це з точки зору Китаю, як і це було чітко задекларовано під самітом Бюргенштоці, що цей план, якби вони не сприйняли, а по тій простій причині, що там не буде іншої сторони Росії. Так. І тому вони не просто проігнорували, а ще й торпедували участь інших держав. Тепер вони, очевидно, підходять з точки зору того, що, ну добре, саміт Бюргенштоці ви провели, ви ігноруєте наш китайський план врегулювання української кризи. Термінологія, що не змінилася. Тепер, дивіться, є декілька інших планів, які ви теж ігноруєте. Був індонезійський план, південноафриканський, бразильський, є китайсько-бразильський. Тепер зверніть увагу. З ким зустрівся Ван Ї після зустрічі з Дмитром Кулебою? В Лаосі відбулася зустріч відразу з міністром російським Лавровим. І після цього оголошується офіційно Пекіном про те, що відбудеться чергове, четверте, здається, турне ось цього спецпредставника Лі Хуей без букви «Е» до трьох країн. Бразилія, Південна Африка, Індонезія. Тобто це ті країни, які виступали зі своїми там планами, мирними так званими планами. На мій погляд, за цим стоїть ось така комбінація. Тобто китайський товариш поспілкувався з російським товаришем. От, по принципу, все йде по плану. Я думаю, що вони скомпонують на основі ось цих кількох так званих мирних планів. Китайського, китайсько-бразильського, бразильського, південноафриканського, індонезійського. Ну, щось типу єдиного. І представлять його як голос, те, що називається глобального юга, чи як люблять говорити в Москві, глобального більшинства. І що ж там буде написано? Ну, що там буде написано? Там буде те, що й було, власне, в китайському плані, просто знайти. Те, як говорять наші західні друзі, відповідний вордінг, відповідні слова, щоб суть була та сама, а слова звучали по-іншому. Це так само приблизно, як на саміті НАТО в Вашингтоні. Теж там довго думали, як, що підібрати, які образи, от, щоб Україна не образилась, і до НАТО наблизилась, і не відчула себе, і так далі, тому подібне. Тому тут теж іде ось можлива така комбінація. А Китай на себе бере, так мовити, авангардну роль в цьому плані. Ось тут, я думаю, що до української сторони була доведена ось така позиція Китаю. Що якщо ви відкинули наш план як такий, то ви далі будете мати справу з планом уже не просто китайським. А тут вам буде ще важче відкинути все це. От. Але не врахували, наприклад, при цьому позицію Індії. Це для мене взагалі тера інкогніта. Моді ж скоро приїжджає в Київ. Сподіваюся, що цей візит відбудеться. І якраз цей момент говорить про те, що все ж таки лінія української дипломатії була вилаштувана от після саміту Бюргенштоці. Не зовсім коректно. Ставка була зроблена на Китай. А треба було таки на Індію робити. А потрібно було б все-таки, на мій погляд, працювати з Індією. Звісно. Ми ж не можемо. Бо Індія ж купує російську нафту, і це дуже дратує. Але подивитись на світ... Китай теж купує російську нафту. Але подивитись на світ індійськими очима ми ж не можемо. Дай зрозуміти, що Індія, з одного боку, понятно, легка бабло, з іншого боку, їм що треба, щоб Росія остаточно перетворилася в придаток Китаю. І Китай, який збирається Індію знищити і оточити з усіх боків колом ворогів, став ще двічі сильнішим. Ну, це ж, в принципі, я так розумію, найбільше, що хвилює Індію зараз. Так, звичайно. Індія також проросійська. Але та вона антикитайська. Де їм Росія, що і Китай хвилює? Це вірно. Тому що Китай вже оточив практично Пакистан, з півдня Шрі-Ланка, Мальдіви. Це все контролюється так. Контролюється, по суті, Китай. І тому Індія, як би вона там не була, не декларувала свою там антиколоніалістську, антинеоколоніалістську, антизахідну позицію, тим не менше, вона є ближчою до західного табору. І вона декларує стратегічне партнерство із Штатами і з Росією. Тому це такий собі шпагат, але тим не менше, на цьому можна і потрібно грати. І тому якраз
Ось такий жест в бік Китаю, він, звичайно, викликав питання не тільки в Нью-Делі. Наприклад, Токіо так само. А як це виглядало, от, скажіть, будь ласка, ця поїздка Кулєби? Тобто, що його викликали туди? Що, типу, китайці викликали, і ми тут же побіжали. А, класно, наконец-то большой начальник нас позвав. Чи як це виглядало? Ну, може, так воно і не виглядало, звичайно. От, тому що, в принципі, китайська дипломатія, ну, має відповідний хист. А тим більше, ми ж завжди скаржились, що, мовляв, ну, мало контактів, немає контактів високого рівня. От була там телефонна розмова, і то з великим трудом вона була організована минулого року. Так, після телефонної розмови Зеленського і Сі Цзіньпіна був призначений посол тут же України до Китаю, але якби його комунікації лишаються обмеженими. А тут раптом ось така нагода. Тому, мовляв, чому ж не скористатися? Себто, ну, звісно, що можна було і потрібно було скористатися, але потрібно було теж продумати, як це зробити, в що це вмонтувати. І добре, ну якщо проігнорували на цьому етапі Індію, добре, то можна було домовлятись десь про зустріч, наприклад, з візаві пана Кулеби з Японії, міністра закордонних справ Японії, чи залетіти в Токіо, чи десь де-інде після Китаю, так. Щоб була певна збалансованість. Тим більше на тлі дуже активної позиції Японії, яка надзвичайно активізувалась в плані допомоги Україні протягом останнього року. І, звісно, що таке впадання в обійми Китаю, воно... В обійми? От мені дуже цікаво, пане, ваша точка зору. Цей візит, це можна трактувати як спробу впасти в обійми, чи все-таки, ну, з іншого боку? Ми ж це прекрасно розуміємо, що це вже, на жаль, наша війна стала частиною глобальної розборки. Ну, ми не зможемо її закінчити, не маючи позиції з Пекіна. Тобто, ну, формально кажучи, при всій моїй, ви знаєте моє ставлення до нинішньої влади, але, ну, чи треба з ними говорити? На жаль, треба. Тобто, може, і треба було? Що не так? Чому не треба було так робити? Чи просто треба було показати, що ми з вами говоримо, але наші там, типа, орієнтири все одно не ви? Чи як? От, поясніть, будь ласка. Ну, я вже один варіант позначив, що типа, все ж таки потрібно було так, так, щоб це не виглядало. Тому воно і виглядає так, що впали в обійми Китаю. Тому що наші західні друзі, Сполучені Штати, передусім, теж нам говорили про те, що, ну, знаєте, треба задіяти Китай для того, щоб його... Власне. Змусити. От. Але Україна не в тій ваговій категорії, щоб змушувати китайську сторону. Китайська сторона може змушувати, може. А ми ні. У нас інша вагова категорія, тому нам потрібно задіяти інші важелі впливу. А якщо ми їх не можемо задіяти, ну, в прямому вигляді американський важіль впливу, ну, він якось там діє, але він діє в своїх інтересах, то тоді ми маємо робити відповідну конфігурацію дипломатичну, яка би давала знати Пекіну, що не все так однозначно, що ми не збираємося якось там, ми не погодилися з вашим планом врегулювання так званої української кризи, але це не означає, що ми відразу приймемо цей ваш замаскований багаторосторонньому форматі план. Тому що є інші зацікавлені сторони, партнери, які підтримують Україну. І якраз, якщо ми говоримо про Східну Азію, то, власне, Японія, Південна Корея. Південна Корея – це окремий варіант, там, а от Японія – це варто було би організувати, подбати про таку зустріч десь, можливо, в якійсь третій країні, можливо, там же на якому форумі асіанівському і так далі. Тоді воно виглядало би більш збалансовано. А так ми посилаємо хибні сигнали. Ну, в чому? От, що це за сигнал? Тоді давайте от вже проаналізуємо стосовно. От який головний сигнал считав світ від візиту пана Кулєби до Китаю? Я думаю, що головний сигнал був в тому, що Україна знову може зробити такий собі політичний розворот на Схід. Ну, на Росію це неможливо, в силу того, що Росія агресор. От. А от є Китай, і України, і Китаю, якби, великий обсяг двосторонньої торгівлі. А з Китаєм започатковані були свого часу там певна співпраця. А з Китаєм була підписана декларація про стратегічне партнерство. Між партією регіонів і комуністичною партією Китаю. Так? Ну, спочатку так, це було підписано міжпартійний, а потім якби документи такого, ну, міждержавного рівня, але ви його ніде не знайдете. До речі, ні в українській офіційній базі даних. А чому? А чому? А тому що, я не знаю, коли він звідти зник, от, а тому що, думаю, що зміст цього документу
ну, не відповідав рівню такого рівню документу міждержавного характеру. Потім він мав пройти відповідні процедури, очевидно, якщо мова йде про такий рівень, цього не було. І, до речі, китайська сторона дала дуже таку стислу інформацію свого часу про цей документ, ну, звичайно, в позитивному контексті, стратегічна декларація там, і так далі, і тому подібне. А практично мова ж йде про те, що Китай, розглядаючи от, світ глобально, він для нього цікавить територія і ресурси. І коли ми повертаємося до теми, що Китай всіляко декларує принцип територіальної цілісності, ніколи його не розшифровує. Що мається на увазі, коли мова йде про стосунки з тою чи іншою країною? Ну, в даному випадку з нами. Тобто, ви ніде не знайдете там якогось документу, от як там свого часу Держдеп прийняв 4 липня 18-го року Кримську декларацію, наприклад. Тим чітко зафіксовано, що Крим – це Україна. Китай ніде так ніколи не сказав і не говорить, як і зараз він не говорить про це. А, до речі, в документах, які чи в коментарях, які з'явилися після візиту українського міністра закордонних справ, навіть і ця загальна формула, я там її ніде не знайшов абсолютно. А ми б розраховували, мали б розраховувати на це. Якщо ми говоримо, що ми дотримуємося принципу одного Китаю, продовжуємо дотримуватись, от так далі, то ми відповідно маємо на увазі, що так само дзеркальний підхід і щодо нас. І не якийсь абстрактний, а більш конкретний. І в цьому плані, звісно, що є, очевидно, що Україна представляє інтерес для Китаю. Це було видно по всьому періоду двосторонніх відносин протягом останніх 30 років. Але, напевне, хтось вважає там у нас наверху, нагорі, про те, що, ну от, Китай себе без України не мислить. Ні. Ми не є якоюсь критичною необхідністю для Китаю. Так, їх цікавить наша агропродукція, але її, наприклад, коли вона щезне на китайському ринку, то ніякої критичної ситуації це не буде. Не буде для продовольчої безпеки Китаю. Тому так, що Китай не допускає по критичній сировині, критичним товарам, створення якихось залежностей від однієї країни. Ні по нафті, ні по газу, попри всі намагання Росії, наприклад, зараз нав'язати Китаю побільше газу, коли вони не знають, куди його дівати, Китай не поспішає це брати, щоб не створювати якраз надмірний ефект залежності. Він дає перевагу центральноазійському газу. А коли настане якийсь час, вони вирішать, коли це буде там 5 років, 10, 25. Чи може буде не потрібно взагалі, коли вони розвинуть свої програми відновлювальної енергетики, що на чим вони активно працюють? Цілком можливо. Так, повертаючись, до речі, до візиту українського міністра закордонних справ, ну от ви сказали, що перед цим візит був 12-го року. Ну, дійсно, Дмитро Кулеба про це згадав. Так. Ні, тоді був візит Грищенка. Клімкін в 16-му році був. І тут якраз от і виникає питання там співвідношення. У Клімкіна був робочий візит, у Кулеби офіційний візит. В чому різниця? Ну, різниця, от коли офіційний візит, то приймають на відповідному рівні і приймають де? Ну, в головному офісі, так би мовити. А прийняли це в Гуанчжоу, навіть на Пекіні. А тут Гуанчжоу, так. Клімкіна приймали в Пекіні. Більше того, той же самий Ван Ї, ну він тоді мав ще позицію більш високу, ніж міністр закордонних справ, оскільки він був завідуючий канцелярією, зараз він поєднує ці речі, завідуючий канцелярією з міжнародних відносин ЦК КПК. Тобто, якби, попри все те, що візит був робочий, тим не менше рівень був доволі показовий з цієї точки зору. Гуанчжоу, ну так, ну у нас теж є, так мовити, традиція така була, що приймати чи лідерів, чи очільників певних відомств, десь там, наприклад, в Ялті, чи десь в Карпатах. Але, як правило, це робилось після того, коли прийняли в центрі, ну а потім виїхали і десь там ще поспілкувались.
А тут просто, очевидно, Ван І робив якусь свою робочу поїздку, ну і заодно прийняв українського міністра закордонних справ. Ось так воно десь виглядало. Тому це і дало підстави для критики і говорити про те, що, власне кажучи, Україна робить якісь кульбіти. От, і це те, що нам зараз дуже не потрібно. Не потрібно, особливо, коли мова йде про цей другий саміт. І якби в цій ситуації важливо здобути більше прихильників, а тут потрібна консолідація. Ми закінчили на тому, а для чого ж українська влада тоді при таких розкладах, які є, поїхала в Китай? Що вона хотіла, чи вона отримала те, що хотіла? Прошу. Ну, дивіться, є, можна задати по тому, про що говорять, а можна по тому, про що не говорять. Ну, звісно, не прерогатива міністра закордонних справ, тому що він саме за іноземні справи відповідає. Говорити там про якихось там плану громадьо щодо інвестицій, досторонньої торгівлі і так далі. Тим більше, коли достороння торгівля, вона якби хибує, ми маємо негативне сальдо. Це не тільки феномен не тільки української торгівлі з Китаєм, багатьох країн далі. Але тим не менше, про що йдеться і публічно не говориться. Так чи інакше, чудово розуміється, що потрібні велетенські кошти для відбудови країни. А коли, в який спосіб будуть отримані там репарації з Росії, яка буде західна допомога, так, і чи будуть взагалі, це все підвисає. Ну і в цієї влади, як і в попередніх влад в Україні, завжди, як і в багатьох інших країнах, є ілюзія, що в Китаї багато грошей. Він охоче підтримує різні проекти, свої масштабні проекти, де багатомільярдне фінансування. І тому, де можна взяти гроші? В Китаї. Більше того, що Китай, мовляв, не висуває таких умов, як це має місце в випадку із грішми, які йдуть від західних країн, там, чи Європейського Союзу, чи міжнародної фінансової організації, типу Міжнародного фонду валютного, там, чи Світового банку. А Китай, мовляв, якби от дає гроші, не супроводжуючи це якимось там особливими умовами. Ну, це ілюзія насправді. Так, Китай не висуває якихось умов, притаманних, там, скажімо, умовам західних фінансових організацій, де там певні реформи, прозорість, підвітність і так далі. Але Китаю теж є свої умови. І дуже особливо, і дуже суворі. Це і те, що так, китайські гроші, але мають бути державні гарантії, мають бути задіяні китайські матеріали обладнання, китайська робоча сила. Ну, а потім, якби, в залежності від того, що вийде, так, чи зможете ви розрахуватись. От, якщо не зможете і нема чим, то тоді, що з вами будь ласка, що далі? Як правило, показує досвід багатьох країн, які потрапили в цю китайську боргову пастку. Україна поки що не відноситься до цієї категорії, але якби десь в період Януковича ми наближались до того. Якщо не можете повернути, значить, ось давайте, ось той ваш інфраструктурний об'єкт, який ми профінансували, було ваше, стане наше. А Китай якраз віддає перевагу фінансуванню різного роду масштабних проєктів інфраструктурних, які мають так чи інше стратегічне значення. Плотини, мости, залізниці, шосе. Так. І це, ГЕС там, понятно. Ну, в принципі, це механізм, те, що ми назвали в нашому огляді Китай поступ хижака сіноколоніалізмом. Це якби різновид китайського неоколоніалізму 21 століття. Його не було раніше. Бо попередні століття, в 20 столітті, коли в 90-ті роки Китай став інтенсивно розвиватися, ну, це був, власне, китайський розвиток. Далі, в 21 столітті, отримавши колосальні кошти, маючи серйозний інвестиційний потенціал, вони стали дивитися на світ навколо. І, звісно, що спочатку це були сусідні азійські країни, виходячи з геостратегічних міркувань, далі Африка. Але приваблює дуже Європа, тому що Європа – це потужний ринок. А окрім того, Європа, вона внутрішньо не сконсолідована, Європейський Союз. Тобто можна маніпулювати, пропонуючи одним більш вигідні умови, іншим менш вигідні умови, грати на цьому і так далі. І ми бачимо, що це доволі успішно реалізується. Тому і заговорили вже практично
ну, починаючи ще з минулого десятиліття, про загрозу ось такої масштабної співпраці з Китаєм, особливо в рамках цього глобального китайського проєкту глобалізації «Один пояс, один шлях». Тому що якраз це і є робочий механізм узалежнення тих країн, які представляють стратегічну цінність чи безпековий пріоритет для Китаю, як він уявляє це. А ми представляємо, бо в мене таке враження, що Китаю тільки одне завдання. Щоб Росія не панувала повністю в Чорному морі, тому їм треба, щоб вони не захопили наше Причорномор'я. Де там буде пролягати лінія там, кордону чи там розмежування на півдні-сході, їм вообще, я та взагалі їх не хвилює, ні граму, без різниці. Аби Росія не захопила все Причорномор'я, чому? Тому що їм треба потім захопити ці порти самим. І плюс їм треба диверсифікувати кілька шляхів до Європи, щоб бути убезпеченими будь-яких політичних ускладнень. І я так розумію, що саме на це розраховує, до речі, Орбан. Що він каже, от ви а ми будемо главним хабом через Україну. Що ж, бачите, як все складається. Ну, тут якби ситуація виглядає таким чином. От зверніть увагу на нещодавній теж візит польського президента Дуди. Да, і це Китаю. Теж, до речі, це теж. І це так само, якби Дуда зараз намагається висловити певну польську позицію, що якраз Польща є ось тим конектором з боку Європейського Союзу, на який має орієнтуватись Китай. Тому що найбільш оптимальний, найбільш потужний такий напрямок чи відгалудження, одне з чисельних відгалуджень з цього одного поясу, одного шляху, воно йде з Китаю через Росію, Білорусь, і далі Європейський Союз і Польща. Да, тільки проблемка з Росією у нас, да? Маленька. Так, але там, якби, я так розумію, що Польща дивиться на перспективу, і в цьому контексті це такий цікавий момент, тому що насправді мова йде про те, що якраз Китай в двосторонньому форматі, там, з Польщею, з Угорщиною, по суті, намагається, так би мовити, диспергувати політику Європейського Союзу. Чому, мовляв, коли Брюссель, який виступає за консолідований підхід, консолідовану політику щодо Китаю, а Пекін зможе тоді зауважити, що, слухайте, а, власне кажучи, от низка країн, членів ЄС, вони декларують зовсім інші підходи, і ми працюємо з ними. Ну, це, в принципі, те ж саме, що і росіяни робили. Вони ігнорували значною мірою Європейський Союз як такий, і говорили, що ми віддаємо перевагу співпраці з Німеччиною, як найбільшою економікою, з Францією, найбільшою політичною силою, і так далі. Так що Китай від нас тоді хоче? Але Китай, беручи до уваги, що масштаб України – це не Угорщина. Її там 4 мільйонами населення. Ну, більше там населення, десь під 10 мільйонів. Да? Так. Але це не той масштаб. А Україна, це достатньо має розвинену залізничну інфраструктуру, автодороги. Так, можна проінвестувати. І, якби, використовувати це теж як одне з відгалуджень того поясу і шляху. Угу. Більше того, зверніть увагу. Що відбулося в 2014 році, коли Росія, власне кажучи, розпочала агресію проти України? На старті був гігантський проєкт, один з найбільших для Європи, китайський проєкт будівництва потужного хабу, портового хабу в Бронзлаві, в Криму. І практично про це вже було домовлено. А російська агресія, звичайно, все це унеможливила. Перервала реалізацію цього проєкту, як і низки інших проєктів, зокрема там щодо використання сільськогосподарських земель на півдні України. І там була ж ідея колишнього міністра сільського господарства Присяжнюка, а швидше це була ідея Юрія Іванющенка, відомого як Юра Єнакіївський з найближчої когорти Януковича, що створити колосальний земельний банк, взяти в Китаю кредит на 15 мільярдів доларів і, так би мовити, працювати на забезпечувати продовольством постачання, продовольче постачання в Китай. Ну, те, що, власне, потрібно було Китаю. Але, звичайно, Китай мав на увазі дещо інший формат. Цього нічого не відбулося. І багато хто в Києві здався питанням, що, ну, чому ж Китай, Росія унеможливила Китаю реалізацію таких важливих для нього проєктів.
Насправді Китай зайняв спокійну позицію, тому що з точки зору Пекіну, так би мовити, питання якогось часу, коли статус ось цих територій, де знаходяться там потенційно важливі для реалізації проєкту «Пояс і шлях» локації, ну, з часом все з'ясується. Чия буде ця територія? Ну, ми в тій чи іншій формі визнаємо. Якщо Україна поверне, значить, ми скажемо, що ми завжди виступали за територіальну цілісність. 100%. Якщо Україна не поверне ці території, і вони стануть де-факто російськими, ну, Китай теж скаже, що ми завжди виступали за територіальну цілісність, тому що це колишні російські території, вони були там в радянські часи, це називалося Радянський Союз, і будемо працювати з Росією. І, так би мовити, виходимо з прагматичної ситуації, от, і розвиваємо співпрацю з Європою далі. А Європа, мовляв, буде схильна визнати існуючі реалії. Ну, абсолютно в німецькому стилі. Тому китайці абсолютно спокійно поставились до цієї ситуації, хоча так, Росія завдала їм тут шкоди. Однак, зверніть увагу на таку цікаву річ. Ви вірно замітили, що по позиції Китаю щодо Чорномор'я. Тобто зараз більша увага Китаю привернута до серединного шляху. Тобто той шлях, одне з відгалуджень поясу і шляху, який іде через з Китаю, через Казахстан. Ну, через Каспій, Центральну Азію. Ну, там Казахстан практично. Угу. Каспій, так. Південний Кавказ, Азербайджан, Грузія, Туреччина і далі в Європу. Або Греція, або Україна, да? Румунія. Ну, може бути через Чорне море, Румунія, наприклад. От. Тобто цей напрямок важливий. Він не такий, звичайно, якщо ми порівняємо по обсягах, наприклад, з магістральним напрямком там, через Транссиб, Росію, Білорусь і Польщу в Європу, то ось цей серединний маршрут, він десь там приблизно, як зараз, це десята частина по вантажу потоку. Але є перспектива розширення. Хоча я не думаю, що це надто перспективно, оскільки чим більше перевалок по маршруту, тим більш дорогий цей маршрут. Звісно. От, як дві перевалки Каспій, Чорне море і так далі. Тому Китай вибудовує ось цю свою політику євразійської інтеграції, але ця модель, вона відмінна від російської. Ну, власне, хоча б тому, що центр цієї інтеграції – це Китай. І, відповідно, у Китаю, як і в Росії, завдання витіснити американський вплив з Європи і зробити Європу, ну, власне, частиною своєї, так, піднебесної, свого серединного царства. І вони готові йти далі цим шляхом. Тут не все у них гладко виходить. Проте, якби, фактор часу, як відомо, для Китаю не має значення. Це вони так намагаються зробити вигляд. Я скажу чесно, от ви ж прекрасно знаєте всі ці, це навіть не анекдот про те, як дуже люблять китайфіли розказують, як Джоен Лай, типу, відповів на питання про результати Великої Французької революції, і що рано про це говорити. Він насправді просто мав на увазі події 1968 року в Парижі, а питання йому здали в 70-му році, розумієте? Ну, в принципі, може це і правильно, ще рано було говорити, бо тоді не було ясно, там, де Голь залишиться у владі, не залишиться. Но всі подумали, боже мой, який умний китайці, Суньзи, Виньзи, боже ж ти мій. Ну, чесно, теж ці такі розумні китайці були 5 тисяч років. Ну, да, був у них період, коли вони так багато виробляли. Тим не менше. Вони коли-небудь реально претендували на світове лідерство? Ні. Зараз претендують, ну, побачимо, чим це закінчиться. Впевнений нічим. От просто впевнений нічим. Бо їм нема що запропонувати світу. От, до речі, пане Михайло, це так, ну, підсумовуючи. От, як вони можуть стати світовим гегемоном, якщо вони не пропонують, ну, от, знайдіть мені людину в світі, яка хоче стати китайцем. Можете мені знайти людину, яка скаже, ні, я хочу бути китайцем. Ну, ми ж так починається гегемонія. Скільки людей досі хоче бути американцем? Скільки людей хотіло бути британцем свого часу? Стати як в Голландії, як в Іспанії і так далі. Тобто всі ті світові гегемони. Хто хоче бути китайцем, скажіть мені, будь ласка, окрім самих китайців, і то не всіх. Ну так, а що вони там світу запропонують? Давайте будемо торгувати. Тільки нам буде вигідно. Ну, хорошо, окей, предположимо, хтось на це погодиться. Ну, це ж не одне і те саме, це так не станеш гегемоном. Бо ти не пропонуєш свого стилю життя, ти не пропонуєш, що китайці пропонують світу? Цифрову диктатуру?
Ну, що вони пропонують? До речі, якраз це і достатньо сильно сприймається у світі. Дивіться, ми дивимося своїм євроцентричним там чи західноцентричним поглядом на все це. Я знаю, хто буде наступний рік? Індія. Ну, це моя точка зору. Це буде наступний. Я серйозно кажу, то тут гегемон після Сполучених Штатів, це, скоріше, все Індія. Ну, це моя точка зору. Цікава, цікавий погляд. Дивіться, що робить Китай? Він не буде намагатись перетворити всіх на китайців. На відміну від, як ведуть себе росіяни, там, от, які хочуть, так мовити, всіх. Ну, росіяни то взагалі. Що, єдиний народ, так би мовити, і так далі. Китай в інший спосіб поширює свій вплив. Недаремно говорять, що де з'явились два китайці, там буде Китай. Тобто вони не розчиняються в тому соціумі, в який вони потрапили. Вони формують навколо себе Китай. Чайнатауни, безконечний Чайнатаун, да. Так, так, так. Окей. Так. Вони зберігають свою ідентичність. Вони розвиваються в рамках цього Чайнатауна. Грібні, вони гриби мені нагадують, знаєте, яка грібниця отака. Ну, так. По сміттю розповзається. Так, так, так. І відповідно, так чи інакше, ну, десь там в глобальному замислі, ті, хто будуть поруч, так чи інакше, будуть все більше і більше залежати від цього продуцента всього. Тому, що, а ну давайте бачимо, подивимось навколо Китаю, що відбувається. Всі країни, які оточують Китай, мають з ним прямий конфлікт. Його дуже бояться і намагаються в жодному разі під Китай не попасти. В'єтнам навіть не будемо згадувати. Так. Філіппіни, Індонезія, хто ще, навіть Монголія якась нещасна. І, ну, про Росія це окрема історія. І Японія, Південна, ну, Північна Корея, ну, не беремо. Ну і де? Де? Ніхто з ними насправді не хоче. Тобто всі розуміють, що вони огромні і поки що ще можуть на кого-то впливати. Хто хоче реально сказати, китайці, ми там дружимо з вами? Ну хто? Таких нема народу, жодного такого, здається, чесно. Ну вони вважають, я ж відображаю якби те, що як дивляться на це в Китаї, що це питання часу. Вони створюють залежності і, відповідно, намагаються це використовувати. Звісна справа, що будь-яка, ну, коли є груба сила, то вона відразу зустрічає опір. Китайська сила не є грубою. Всі їхні спроби застосувати грубу силу, ну, от останнє, це те, що стосувалось там В'єтнаму в 79-му році, вона була неуспішною, вона була ганебною. Ну, якби не Радянський Союз, хто знає, що було, давайте скажемо чесно. Ну, ні, В'єтнам би справився там і без Радянського Союзу. А В'єтнаму давав гроші і зброю? Так там конфлікт, він скільки зайняв, кілька місяців. Правильно, бо Радянський Союз почав перекидати війська двох округів на кордон з Китаєм, з іншого боку. Ну, давайте ж це теж не забувати. Якби цього не було, хто його знає, щоб Китай далі робив? Ну, це теж правда. Ну, це гіпотези. Окей, добре. Але це стало якби таким запобіжником, цей неуспіх у В'єтнамі від подальших силових дій. І Китай значною мірою, використовуючи ось те мистецтво війни Суньзи, чи війна шлях хитрощів і обману, вдався до розвитку різних гібридних форм. І ми бачимо зараз це, особливо по Південно-Китайському морю, як вони намагаються діяти відносно з Філіппінами і В'єтнамом. Красавчики, тобто, за останні 3 роки вони своїм дебільним бикуванням, до речі, призвели до того, що Індонезія і Філіппіни різко стали переорієнтовуватись на американців. Там з'явилися американські бази. Китайці викинули з Папуа-Нової Гвінеї, де у них уже база фактично була готова. Ну таке, чесно кажучи. Я не кажу, що у китайців немає успіхів, але мені здається, вони. Що-то я не віжу суперуспіхів китайської дипломатії, ну, от саме з цієї точки зору. Вони навпаки, як тільки почнуть бикувати, от те, що вони роблять після Цзіньпіні, от те, що було при Ху Цзіньтао, мене насправді лякало набагато більше. Зараз вони вийшли, що вони можуть бикувати на весь світ. І що? Тут, це ви гарно підмітили, оскільки, напевне, от як і Путіну у Москві, в певний час йому здалося, що все. Да? Захід готовий впасти, і потрібно діяти більш жорстко. І в цьому контексті якраз ось це бикування Китаю, воно проявилось саме при Сі Цзіньпіні. І всередині, коли він пішов на третій термін, ну, да. І назовні так само. А в той час, як очевидно, потрібно було би продовжувати от лінію Ху Цзіньтао,
А не могли вони з економічних причин. Не могли вже. Тому маємо цю ситуацію, яку коли вони впевнені в тому, що ця лінія, яку вони проводять, вона є єдино вірною. А це що українська влада хоче від них? Я не можу зрозуміти. Тобто, що українська влада сподівається, що китайці вирішать, що їм треба все це закінчувати, і що хай Росія з нами примириться, чи що? От на що ми розраховуємо? Ну, я думаю, такі? Що так. Десь розрахунок саме такий, і, до речі, це не тільки розрахунок української влади, якщо ми поглянемо. А чи ще кого? Сполучених Штатів. Вони ж теж говорять, що треба, якби, щоб Китай вплинув на Росію. Так а що ми маємо запропонувати, я вибачаюсь. З одного боку, ми ж типу, кажемо, що ми з американцями, ля та паля. Може нам опять моторсіч китайцям продати, чи віддати їм порт південний, який вони хочуть, я впевнений, забрати в нас, щоб то о, туда, да, Китай, звісно. Готувався проєкт якраз ну, так, до напоглиблення. А що ми маємо Китай забрати? Ні, я навіть без зносу до особистості Володимира Зеленського, і що він там хоче. А що ми маємо Китаю запропонувати, і що це нам буде коштувати, щоб Китай вирішив, що йому треба чомусь на Росію впливати? І міняти те, що йому так супервигідно на даний момент. Нема такого. Китай може створити, звичайно, ілюзію. От, власне. Ілюзію, що він якби зацікавлений в тому, в цьому, там і пригадати і кейс моторсіччю і так далі. Тобто створити ілюзію, от, але вимагати свого. Ну, у нас просто, на жаль, в вищого державного керівництва коротка пам'ять, інституційна пам'ять не зберігається. Тому що Китай, в принципі, за весь період відносин дипломатичних, які були встановлені в 92-му році, показував своє, насправді, недружнє ставлення до України. Ну, давайте згадаємо хоча б той перший такий масштабний інцидент, який мав місце в 95-му, здається, році, коли троє китайських, коли контрозвідка СБУ схопила трьох китайських спеціалістів, так мовити, які прибули в Дніпропетровськ, КБ Південне, і намагались просто купити там креслення ракетної техніки. От, і все це робилось достатньо примітивно і особливо не криючись, нахабно. Друге, це хрестоматійний випадок з авіанесучим крейсером «Варяг», який це була довготривала спецоперація, типу там під казино обладнати. Ми продали його потрібні. В результаті продали Китаю, його там за 20 перший. Чимось мільйонів доларів. Там через деякий час з'явився авіаносець перший китайський «Ляо Нін». От, тобто, ну, а «Моторсіч» – це взагалі якби показовий приклад такого викрадання вже не просто там певної технології там і так далі, а практично всього підприємства. Тому всі ці речі якраз говорять про те, що з Китаєм краще торгувати просто, але дбати про позитивне сальдо своєї, для, на свою користь. А якісь такі глибокі відносини, пов'язані з реалізацією якихось стратегічно важливих проєктів, про це краще з Китаєм не помишляти. Так, а що ж нам робити з точки зору тоді умовного мирного плану Володимира Зеленського? Тобто це просто ставка в молоко? Чи що, те, якщо що зараз така ставка дійсно зроблена, то... А вона зроблена чи ні? От з вашої точки ні, зору? Ні, я думаю, вона не зроблена остаточно. Тобто йдуть різні з нашого боку хитрування, маневрування, що цілком зрозуміло. Ну, так має працювати дипломатія. Там з більшою чи меншою майстерністю – це вже інше питання. Я якраз хотів на чому ще звернути увагу, що зараз, в принципі, непогана ситуація, коли ми можемо зіштовхнути конкуренцію різних ось цих так званих миротворчих планів. Тому що, якщо приїде прем'єр Моді, у нього теж буде, ну і був так само, певний індійський план. Та йому треба щось запропонувати. Давайте скажемо, можна я дуже цинічно скажу? Ми про Індію вже окреслили, да? Тобто, відповідно, індійцям треба щось запропонувати, щоб їм це було цікаво. В результаті. Бо на даний момент у Індії є конкретний інтерес. У них йдуть величезна кількість легких російських бабок, які вони ще й в Індії залишають, бо росіян змушують платити в рупіях, які ніде, окрім Індії, не приймаються. Да? І ці гроші вкладаються в індійську економіку. З іншого боку, у них є важливий інтерес, щоб Росія остаточно не стала придатком Китаю. І от вони виходять з цього моменту. А з американцями і так хорошо, тому що вони ще при цьому виробництво з Китаю переносять. Ідеально. Що їм ще треба? Клас, профіт. І що їм Україна? Ну, при всій повазі. Ну, я не думаю, що тут ми можемо очікувати якогось прориву в українсько-індійських відносинах, от, але з точки зору того, що Індія так чи інакше намагається глобально протистояти Китаю, якийсь формат
умовно кажучи, чи розширення там цього формату швейцарського саміту, щоб там була також і Індія, і так чи інакше з боку західних країн, передусім Сполучених Штатів і тої ж Британії та і Швейцарії. Я звернув увагу, наприклад, що цьогоріч в Давосі делегація Індії була значно більша, то накидалось в очі, аніж китайська. Ну, це добре. Себто зробити якийсь розширений формат, який не дасть підстав китайцям і росіянам говорити, що голос глобального більшинства за ними. Для цього щось треба запропонувати, по-іншому це не працює. Що ми можемо запропонувати? Це головне, напевно, питання. Ну, тут потрібні, вже будуть потрібні спільні зусилля з нашими західними партнерами, американським і Європейським Союзом. Тому що самі по собі ми тут не спрацюємо. Але що найважливіше? Важливо, щоб українське керівництво робило ставку на перемогу України, а не на перемовини. Тому що перемовини, вони не ведуть ні до чого. Перемовини ради перемовин – це шлях до поразки, а не до успіху. Це якщо думати як державний діяч, а не як людина, яка хоче переобратися на другий термін, і якому треба все-таки ці вибори влаштувати, хоч поки є хоч якийсь шанс переобратися. Правда, пане Михайло? Ми ж прізвище не назвемо, про кого ми говоримо. Це, напевно, про Нарендру Моді ми називаємо. Хоча він, правда, щойно переобрався вже. Ну, то таке. Не будемо уточнювати, хто. Ні, може, це про Сі Цзіньпіня насправді мова йшла. Хоча він теж переобрався. Тож переобрався. Чорт, про кого ж ми говорили? Прям страшно уявити. Алієв теж переобрався. Ну, це в контексті того, що може, азербайджанський газ. Орбан теж переобрався. Ну, про азербайджанський газ ми зараз ще окремо поговоримо. Дякую вам дуже за розмову. Це був пан Михайло Гончар, очільник Центру стратегія 21-го століття. Дуже дякую вам за розмову. Ну, а щодо всього, що ми говорили, друзі, ви самі можете бачити, от ми десь раз на півтора-два місяці з паном Михайлом зустрічаємося, як ця тема розвивається, те, про що ми постійно говоримо, щоб ви не думали, що ми щось з повітря видумуємо. Згадайте, про що ми говорили. Тут раз так, оп, і Кулєба їде в Китай. Ну, може, це випадковість, звичайно. Дякую за увагу, побачимось, почуємось.